Мати першокласника Юлія Кошик показує клас свого сина. Такий має вигляд приміщення після ранкової російської атаки на Хмельниччину. Тут вибиті вікна, парти відсунули, аби прибрати скло. В школі хлопчик навчався лише 2 тижні. Дуже шкода, що так сталося. Побите. Ви бачите, одне, друге і там третє вікно. Але нічого, ми справимося, всі живі, здорові і перемога буде за нами. Ми повинні, ми мусимо перемогти завдяки нашим хлопцям, які нас обороняють, захищають, і наш тато теж нас захищає. 28 пошкоджених вікон, вибиті 2 дверей. Так ударна хвиля від російського безпілотника понівечила школу в одній із громад Хмельниччини. Про це розповідає директорка Надія Адамчук. Працівники навчального закладу прибирають уламки скла. Також через атаку сьогодні в населеному пункті не стало електроенергії. Її відновили близько 15-ї години. Викликані були всі служби комунальні, і вже є люди, які будуть проводити заміну склопакетів. 3 бригади будуть працювати по склопакетах, заміри зробили, будуть вирізати скло і приїжджати встановлювати. Хто виділяє кошти на це? Міська рада, місцевий бюджет. Сьогодні 220 учнів залишилися вдома, каже Надія Адамчук. Вони навчаються дистанційно. Будемо чекати вказівки від управління освіти. Думаємо, що той тиждень прийдеться вчитися дистанційно. Від ударної хвилі повибивало вікна і знесло дах на шкільній котельні. Про це розповідає її оператор Михайло Бродський. Каже, приміщення вже було готове до опалювального сезону. Зараз обладнання, на перший погляд, неушкоджене. Наслідки побачать пізніше. Візуально не можна зрозуміти, чи воно. Бо там видно, що бак 300 літрів, його підняло і опустило, заклинив поплавок, вода текла. То може бути все, що угодно там. Вибухова хвиля також пошкодила дахи житлових будинків. У них повибивало й вікна. Загалом таких господарств 12. Про це розповів заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Тюрін на офіційному телеграм-каналі установи. Місцева жителька Галина Хомишина розповідає, в її квартирі вибило шибки у 4 вікнах. Я була на роботі, мені дзвонять, що в нас сусідки вікна повилітали. А в мене ж мама лежача, лежить. Боже, я б його, машина мене підвезла додому, я кидаюсь вікна повибивані, ну це ж таке робиться. Я просто за маму злякалась. Стекла посипалися в її кімнаті, а ті стекла, де вона лежить. Нагадаю, за інформацією Хмельницької обласної військової адміністрації, Росія вранці атакувала область шахедами. Їх знищила протиповітряна оборона. Уламки впали в одному із сіл Хмельницького району. Травмованих та загиблих немає. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина.